Ми коли говорили, я згадав пісню, в неї є такі слова. «Ти помніш, як все починалось?» Я думаю, що це важливо сьогодні згадати, 2019 рік. Прекрасні білборди, на яких було сказано про те, що влада прийде, буде чесно, все буде справедливо, в країні будуть єдині правила життя для всіх. Люди перестануть жити бідно, і все це відбудеться дуже швидко. Натомість, да, що важливо, люди це сприйняли абсолютно відкрито, щиро, це наша національна риса. Да? А дали можливість президенту сформувати повноту, всю повноту влади в країні. Парламент, будь ласка, на тобі більшість. Уряд, будь ласка, на тобі більшість. Я це говорю, тому що розуміючи, як коаліційний прем'єр, і колеги мої можуть про це сказати, наскільки важко працювати, коли в тебе немає монобільшості. Тобі треба еквілібристикою займатися постійно для того, щоб нормальні рішення проводити і так далі. Постійно сперечатися зі всіма і так далі. І насправді я думав, що буде таким чином. Коли вони всі оберуться, вони зберуться і так сформують чітку стратегію розвитку держави. А визначить, да, децентралізація, її треба завершити, більше повноважень на місця, те, що ми робили, більше передати грошей, чітко визначити пріоритети. А економіка, масштабна модернізація, підтримка українського експорту, нормальні доступні кредитні ресурси для того, щоб люди, щоб можливо було виробляти більше продукції. Далі, абсолютно чітка стратегія, там умовно на 5 років того, як мають підвищувати соціальні стандарти, як мають змінювати заробітна плата для того, щоб всі люди це розуміли. Що робимо з освітою, що робимо з медициною, чіткі. Чіткий стратегічний план на 5 років. Я би це розумів. Розумію навіть і те, що прийшли нові, але нові, можливо, не мають досвіду, і це така справа, але вони, на, як вже згодом з'ясувалось, вони не те, що не мають досвіду, вони не мають ні досвіду, ні бажання, їх взагалі це не цікавить. Що ми отримали замість стратегії і в реалізації того, тієї повноти влади і сили, яку дали українці? Ми почали чварика, скандали, корупція, завали, провали і так далі. Є пандемія, люди хочуть вакцинуватись, немає вакцини. Є необхідність готувати енергетику, немає можливості підготувати. І таких питань, ціни, економіка, зарплата, ну абсолютно все почало бити по кожному громадянину України. Натомість, яка є реакція влади? Наступна. Не те, щоб створити абсолютно чітко під стратегію, сформувати чітку, правильну, серйозну команду, ти займаєшся тим, твої такі мають бути результати, ти цим, от наш спільний план. Вони почали перетворювати кадрову політику в державі на руйнацію взагалі державної служби, почали утискати місцеве самоврядування, вимивати кошти з економіки, нарощувати борги, які лягають нам всім вам на плечі. І це, я вважаю, наслідки. Наслідки неправильно працюючої взагалі системи державного управління. Можу все сказати із середини. Не можна нікому давати право ставати в країні царем і узурпувати владу. Тому що неможливо, щоб одна людина управляла абсолютно всім. Це має бути система, система державного управління, в якій кожен знає своє місце, завдання і відповідає за результат. Насправді ми перейшли в етап узурпації влади. От відбудови оцієї от єдиної системи, яка впливає на якість нашого життя. Тому і звідти є провали. Тому глибинна реформа самої системи управління державою, вона повинна бути. Має бути сильний уряд, має бути сильний, ефективний прем'єр, який відповідає перед українцями, а не перед президентом або перед кимось іншим. Має бути професійний, компетентний парламент. Але зрозуміло, це ми маємо з вами обирати. І ми можемо з вами і помилятись, і десь не розглядати те, що потрібно. Але я все рівно розумію, що от ті помилки, які вони роблять, вони їх будуть робити і далі. Але я не буду переставати робити їм певні там зауваження, застереження, робити це публічно. Бо я не хочу, я не знаю, як ви, я не хочу більше в Україні майданів. Бо на тих майданах гинуть самі найкращі наші українці. Я хочу взагалі зовсім іншої України, в якій те, що пишуть на бордах і на меседжах, виконують. Я хочу відповідальної політики. І я вважаю, що ми цього заслуговуємо. Тобто, з одного боку, відповідальну політику, ефективну систему, чітку стратегію і чітку відповідальність перед українцем. Тільки так ця система буде працювати. І тому хочу сказати наступне. Я підтримую те, що треба перезавантажувати цей парламент і цей уряд однозначно. У нас немає іншого виходу. Ми говорили, ви зараз говорите про екватор, да, екватор якби їхньої управління. Ну, на екваторі, як правило, тепло. От мені здається, що вони це сприймають, екватор, півтерміну, як свою власну таку, знаєте, тепличну атмосферу. Але насправді, насправді дуже холодно всередині країни. Я образно сьогодні говорю. І тому я закликаю сьогодні народних депутатів.
які присутні у цій залі, Юлію Володимировичу, Юрія Анатолійовича і Дмитра Олександровича, та покладіть ви цей мандат. Змусьте парламент піти на дострокові вибори. Хай вони відповідають перед українським суспільством. Що вони зробили за 2,5 роки? Хай вони отримують оцінку українського суспільства. І тільки після того можливо буде говорити, що в Україну повертається відповідальна політика. А триматись руками, зубами, хвостами за свої посади – це все дуже коштує дорого для звичайного українця. Що є неприпустимо. Ми просто зобов'язані жити нормально. Увага, я сказав нормально. Я не говорю шикарно, нормально. Але для цього нам потрібна влада, яка не буде імітувати бурну діяльність. І яка буде чесно говорити про те, які є проблеми в суспільстві і як їх потрібно вирішити. На жаль, ці нездатні. Треба замінювати на інших.